Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку 100 фактів про числа, комп'ютери і програмування. В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали тему, яка називається «Комп'ютери змішують три кольори у понад 16 мільйонів комбінацій». Сьогодні нас чекає тема, яка називається «У наукових обчисленнях деякі числа стають літерами». Але перед цим, як ми почнемо читати, я вам хочу сказати, що в мене вже ж 135 підписників. І я думаю, що з таких блогерів, які читають книжки, я найпопулярніший. Можете мені навіть написати в коментарях у Фейсбуці, ссылочка там в описі на мою сторінку. Чи ви знаєте блогерів популярніших за мене? Я думаю, що не знаю. Я думаю, що немає блогерів таких, які читають книжку, популярніших за мене. Ну ладно, поїхали. У наукових обчисленнях деякі числа позначають важливі наукові значення, як от швидкість світла, і постійно використовуються в різних обчисленнях. Щоб заощадити час і не робити зайвого, науковці записують ці числа у вигляді літер. Літерою G позначають гравітацію поблизу поверхні Землі, силу, що притягує об'єкти до Землі, коли ті падають, сила тяжіння вимірюється в метрах за секунду. Якщо взяти будь-яке коло і поділити його довжину на діаметр, у результаті отримуємо завжди одне й те ж число. Цифри йдуть далі одна за одною без жодної закономірності. Простим дробом це число не запишеш, тому його позначають символом P і називають числом P. Пі – перша буква грецького слова периферія, що означає периметр. Літерою S означає швидкість світла. S взяли від латинського слова celeritas – швидкість. Ну, от і все, ми прочитали тему, яка називається «У наукових обчисленнях деякі числа стають літерами». В наступній серії нас чекає тема, яка називається «Нечітка логіка готує розсипчастий рис». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!